Вас знімають. Акуратно, проводь до кінця. Заводиш коня до кінця, до стіни і розвертаєшся. О. Прошу подивитися. Кирза трошки така, знаєте, ну, це мокрувата, ну, це, але це. Поприбирайте все, пішли. Коля, ти коли ти маєш чи не маєш? Не маєш. О, як я завтра, дайте йому коли, я знаю.